заповнив заявку на участь у проєкті, адже, так як і вона, хоче, щоб у їхній сім'ї з'явилася довгоочікувана дитина. Проте Людмила вважає, що він приділяє більшу увагу іншій. Хто ж став між парою на цьому шляху? До кого ревнує Людмила і чому вона вважає, що на цьому етапі залишилась сама? Вже через тиждень у проєкті «Я буду мамою».